Ми зараз перебуваємо в експозоні Всеукраїнського форуму «Україна-30». Я нагадаю, що цей тиждень, ці два дні дискусій, обговорень і презентацій, вони присвячені великій темі децентралізації і всієї країни. І поміж такими великими сесіями наші учасники, учасники форуму і, найголовніше, учасники процесу децентралізації. Тому що тут не просто глядачі присутні на форумі «Україна-30», а це тут дуже багато запрошених очільників об'єднаних територіальних громад, які спілкуються поміж собою, дізнаються можливості, які є щодо міжнародної допомоги, внутрішньої інвестиції, які можуть бути в громади. І ми покажемо так коротко, побіжно наші локації, адже у нас не дуже багато часу і вже зовсім скоро буде наступна така сесія, яка присвячена децентралізації повноважень. Ось це у нас інтерактивна карта децентралізації, де якраз можна зрозуміти межі районів. Чому це дуже важливо? Тому що багато хто зараз плутає. Ви знаєте, що із 1 січня цього року у нас нове районування. І певні райони ліквідовувалися, об'єдналися і стали там великими районними центрами, де просто можна вивчити ті чи інші райони. Ну, от, наприклад, майже 7 районів південної частини Київської області, то зараз вони об'єднані у Білоцерківський район. І можна побачити, що це за громада, селищна, міська громада, сільська об'єднана територіальна громада, і побачити кількість населених пунктів. Ну, це, власне, тільки побіжна та кількість функцій, які тут є. От можна все це вивчити. Гортати. Ага, ось так. Це все створюється для такої обізнаності. І з пані Оксаною зараз ми із швейцарського проєкту, про який ми говорили на самому початку, і вас бачили в ролі модераторки. Розкажіть про сам проєкт і про експозицію, яку ви тут представляєте. Можете добрати? Можна брати. Можна мені брати. Так буде зручніше. Проєкт «Підтримка децентралізації в Україні», який коротко називається «Деспро». Він працює, власне, формально з 2006-го, але активно з 2007-го року в Україні. І його завданням є підтримка децентралізації як на місцевому рівні, так і на рівні держави. Тобто підтримка ми... в чому саме? Це консультативна допомога? Консультативна, так? Так, зараз все розкажу. Не все у нас. Не все, тому що це години на дві. Ми працювали з місцевими громадами і допомагали їм розвивати децентралізовані послуги. І це наприклад, а в чому проблеми найбільше в громадах? Що які послуги? Ну, ми працювали з послугою водопостачання. Водопостачання в місцевих громадах це пріоритет номер один ще й досі. Хоча працює... Тим паче досі, вам скажу, пані Оксана. Тим паче? Тому що інколи, пояснимо нашим глядачам, водоканал може залишитися, бо райони змінилися, громади, і сам водоканал на території іншої об'єднаної громади. А мережі отут уже іншому. І як усе це поміж міжбюджетні всі ці обміни? Так? Тут навіть справа ще і в тому, що взагалі раціональніше, економічніше зробити, наприклад, водопостачання в межах одного села і цивілізовано забезпечити послугою людей, ніж тягти трубу звідки з водоканалу з великого міста, яке поряд, і витрачати купу грошей на те, щоб цю трубу кормити. І просто так залишати теж не можна, коли люди просто сверлять кожен у своєму подвір'ї, це теж неправильно. Так, це теж погано, тому що це порушує водні горизонти і взагалі порушує. І так у нас зараз з водою проблеми. Крім того, ми займалися на місцевому рівні, ми займалися послугою управління твердими побутовими відходами. У нас є прекрасний приклад, який ми всім показуємо. Це місто Тульчин, і зараз це Тульчинська об'єднана громада, де було створено таку послугу, це така інтегровану. Межа Черкаської і Вінницької областей. Ну, да. Ось так. Да. Ага. Ну, невеличке містечко, так. Ну, да, але
послугу охоплено не одне містечко, а об'єднана територіальна громада. Ну, вся громада, вся так, громада, до якої так. долучили вже так. І, до речі, це містечко невеличке, але дуже історично цікаве. Звісно, так. І це те, що ми робили на місцевому рівні, і це те, де ми можемо демонструвати, навчати і показувати. А стосовно рівня держави, ми дуже тісно співпрацюємо, співпрацювали і співпрацюємо з Міністерством регіонального розвитку, як я його так по-старому, профільне, з профільним міністерством. Ми допомагаємо і експертно допомагаємо і в розробці законодавства, і в обговоренні цього законодавства, організації от такого публічного діалогу щодо кожного закону, який стосується... Пані Оксано, я пропоную прямо зараз організувати публічний діалог на так. сцені нашого форуму «Україна-30» і одразу втілити ваші плани в життя. Замить на основній сцені форуму «Україна-30».